вірив у перемогу України в обласному центрі, попрощались із загиблим військовослужбовцем. Осінні ціни на продукти. Чи подешевшали овочі та крупи на ринках Хмельницького? Вчать історію обласного центру. Хмельницькознавство на уроках історії України почали вивчати восьмикласники Хмельницької громади. 32-річного військовослужбовця 10-ї гірсько-штурмової бригади Максима Дячука відспівували Хмельницькому. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Двоюрідна сестра загиблого Альона Токаря розповідає, у розмовах із родичами Максим про війну не згадував. Не любив про це говорити. Сказав тільки, що останнім часом все менше став її розуміти. Він планував жити мирним життям, одружився і в Італії працював. А коли таке сталося, просто так як наших багато хлопців, вирішив, що так потрібно. Залишив роботу, переїхав сюди, пішов добровольцем. Сестра розповідає, яким залишиться в пам'яті її молодий брат. Зовсім молодий, 91-го року народження. Дуже позитивним, дуже веселий хлопець, такий компанійський. Ну, ніби так про всіх говорять, знаєте, але то правда, вони такі, бо хто щирий і в кого серце велике, той добровольцем йде, власне, напевно, я так думаю. Він мав багато планів на життя, каже про загиблого його свояк Олександр. Мав дуже багато планів на життя. В нього лишився хлопчик і дуже чекав донечку. Жінка на самому місці вагітності. Був в Італії, він років 5. Був в Італії ще на початку до війни. І в перші дні почалася війна, в перші дні зібрав сумки, лишив жінку з дитиною в Італії і приїхав сюди добровольцем. Проходив навчання, по-моєму, в Коломиї, возили все, що могли, все, що потрібно було. Пройшов і київський напрямок, і бахмутський напрямок постійно. Був під білоруським кордоном, як виганяли звідти орків. За його словами, в кожну відпустку швагро обов'язково навідувався до них. Востаннє бачилися в серпні цього року. Багато сиділи до ранку, сиділи, говорили, розказували, ділились думками. І зараз таке відчуття, що ми не договорили з ним, залишається щось таке. Був великим патріотом, не планував залишати службу, нічого, боротися до кінця. Рішуче налаштований тільки до перемоги. Завжди казав, що все добре. Ну, не було такого, що він там жалівся, ще щось. Все добре, ми переможемо. Із його слів, 30 вересня Максима вбили в Берестовому Донецької області. Від артилерійського обстрілу, осколком. Затилок. У Максима Дячука залишилися батьки, вдова при надії та син. Ховати героя повезли на Алею Слави Хмельницького цвинтаря мікрорайону Ракове. Світлана Поробок, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. 188 працівників та робітників з різних будівельних організацій Хмельниччини продовжують відновлювати селище міського типу Високопілля Херсонської області. Про це розповів перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. За його словами, за Хмельниччиною закріплено 257 домоволодінь. Це 18 багатоквартирних будинків, інші – приватні домоволодіння. На відновлення Високопілля надали 47 мільйонів гривень від Хмельницької області. 10 мільйонів з обласного бюджету і 37 з бюджетів місцевих бюджетів територіальних громад було скеровано для цього проєкту на Високопільську селищну військову адміністрацію. І вже ці кошти вони використовують для задіяння будівельних організацій. Станом на сьогодні лише два об'єкти ще не відбудовуються. Ми очікуємо фінансування, буде фінансування з державного бюджету. Ми зараз займаємося відновленням будинків, в даному випадку відновлюємо дахи всі по Високопіллі. От. Наші два будинки – це Гагаріна 5, Кисільова 4. От. Один будинок вже завершений, зроблена обрішутка, кинутий гідробар'єр, кинута обрішітка. От. І залишилось тільки кинутий метал, металопрофіль. Другий будинок вже до завершення доходить, день-два, це буквально завтра. Ну, завтра, післязавтра він закінчиться також. Хлопці робили добросовісно, надрічно. Коротше, з утра до вечора. От.
Претензій до їх ніяких не було. Які команди від їх поступали, там убрати, от, підготовити робоче місце, все організовували, все це, допомагали їм. Не було половину дому взагалі, це, без криші розбитий, це, а половину побитий шифер. О. Прилетіло тут 8 чи 9 снарядів. Також, за словами Сергія Тюріна, планують облаштувати та відновити громадський простір у Високопіллі. Ми відбудовуємо так званий район Черемушки. І цей район самі мешканці хочуть в подальшому перейменувати на район Хмельниччина. Там буде на 7 гектарах здійснено благоустрій, адже після ворожих атак, після ворожих обстрілів не тільки житлові будинки постраждали, а й дороги, різна інфраструктура, тому планується в майбутньому також в цьому райончику зробити урбан-парк для дітей невеличкий. Зараз купуєте гречку? Так, купую. Дорожчала, на ваш погляд? Ну, подешевіла. Подешевіла. Ячмінка так, як була, так залишилася, а гречка подешевіла. Була 90 гривень, 80, зараз 35. Продавчиня Ольга Гірчук торгує крупами та олією. Жінка каже, крупи загалом подешевшали цієї осені. Менше коштує й олія українського виробництва. Зросла вдвічі ціна на рис. 50-60 був, зараз 100 гривень. А зараз олій подешевіла навіть дуже набагато. Ну, на 30-40 гривень на 5 літрах. Було 250, зараз 200. Подешевшала й сезонна городина, розповідає продавчиня Галина Собчак. Зокрема, капуста пізня коштує до 12 гривень за кілограм. Картоплю продають за 10-12 гривень. Дорожчою влітку була морква. Мало хто купав її, вона була ціна і 30, і 25, 20. Зараз ціна дешевша, вже йде на моркву, на буряк 15-12. У порівнянні із початком повномасштабної війни та весною цього року подешевшали деякі овочі та крупи, розповідає завідувачка сектору контролю за регульованим цінами головного управління Держпродспоживслужби в області Олена Сологуб-Лисенко. Ціна на олію складає 59 гривень, минулоріч сягала 70. На перші місяці війни ціна на крупу дещо збільшилась і вона сягала 70 гривень за кілограм. То зараз ціна на гривчану крупу стабілізувалася і ми маємо навесні цього року і на початку літа ціни на моркву і на цибулю сягали 70 гривень. То наразі на вересень місяць вони у районі 10-12 гривень. Олена Сологуб-Лисенко каже, що зараз дорожчими стали цукор та м'ясо. У минулому році, у вересні, воно було десь 157 гривень, то зараз воно за 200 гривень у нас коштує. І птиця теж у нас, м'ясо тушки курячої, також здорожчало десь на 18%. У вересні минулого року було 74 гривні, то зараз воно 87. Зросла ціна осінню на курячі яйця, хоча в порівнянні із минулим роком вона нижча, розповідає продавчиня Марія Дунець. Зараз цей продукт можна знайти на ринку, зокрема, по 45 та 50 гривень за десяток. І особливо останній тиждень ціни піднялися, ну, на 5-8 гривень. Доверху змінилися. Яєчка, подивись, поскільки. Цьогорічні крупи ще не з'явилися у продажі, розповідає викладачка дисципліни товарознавство, продовольчі товари Хмельницького торговельно-економічного фахового коледжу. Зараз ми купуємо минулорічні. Ми ще купляємо олію минулорічного врожаю. Цьогоріч, можливо, буде і трошечки вища ціна. Хоча зараз в дуже багатьох магазинах на олію ціна знижена, і вона десь коливається від 45 гривень. Овочі такого споживчого кошику, я би сказала, соціального кошика, це морква, цибуля, капуста. Так, дійсно, знизилася ціна. Я так думаю, що на це впливає те, що це є овочі сезонні. Я думаю, що ціна на них підніметься. За словами продавців, дорожчими стали, зокрема, помідори та перець. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Майже 500 пунктів незламності від жовтня працюватиме на Хмельниччині. Про це Суспільному розповів директор департаменту з питань оборонної роботи та цивільного захисту ОВА Руслан Горбатюк. За його словами, наразі їхня кількість збільшилась до 462. Функціонуватимуть вони згідно з графіком роботи тих установ і організацій, на базі яких створені. У таких пунктах, каже Руслан Горбатюк, попри відсутність електроенергії, передбачається наявність тепла, води, світла, мобільного зв'язку, інтернету, місце для відпочинку, наявність аптечки. Хмельницький герб походить від родового гербу магнатів Займойських, які володіли Проскуровом.
Перша тема з хмельницькознавства, яке цьогоріч вивчається на уроках історії України у 8 класах громади, у ліцеї номер 10 починається з вивчення символіки міста Хмельницького. Я вже вам анонсувала, що в нас діє пілотний проект хмельницькознавства, і в кінці кожної теми ми з вами будемо говорити по темі рідного міста. Вчителька історії Аліна Дяченко розповідає, які саме теми з хмельницькознавства вивчатимуть цьогоріч. Середньовічний Проскурів, роди, які тут були, як місто розвивалося, з кого складалось населення. Учениця 8 Г класу Ольга Корчин каже, з задоволенням очікує на вивчення тем з хмельницькознавства. Чому саме така назва Хмельницького, що в ній відбувалося, яке значення вона має в історії України взагалі? Наступного навчального року хмельницькознавство стане окремим предметом, розповідає виконувачка обов'язків директора Департаменту освіти та науки міської ради Ольга Кшановська. За її словами, вивчатимуть історію Хмельницького за посібником, ідея створення якого виникла у 2021 році. Його пробну версію презентували наприкінці вересня. Зараз ми на етапі апробації посібника, тому що і рецензенти ще вносять свої корективи. Ми пробуємо, як же ж він буде працювати під час освітнього процесу. Після погодження з Міністерством освіти та науки посібник друкуватиметься великим накладом, каже Ольга Кшановська. Цей навчальний рік ми отримуємо гриф міністерства, погодження навчальної програми, і відповідно на наступний навчальний рік ми зможемо це вже офіційно мати як окремий предмет. Ми презентували лише посібник в 4 екземплярах, це такий робочий проект для того, щоб наші рецензенти могли працювати з паперовим варіантом, зразу вже коригувати, а під час зараз освітнього процесу діти будуть використовувати електронний посібник. Нині усі 8 класи Хмельницької громади апробовують електронну версію хмельницькознавства. Дають зворотній зв'язок, каже авторка-упорядниця посібника Наталя Камінська. Розповідає, як працювали над хмельницькознавством. Впорядковувались матеріали, які були зібрані нашими краєзнавцями, науковцями за великий період часу. Восьмий клас, він охоплює тільки матеріал від доісторичного періоду, коли в нас навіть ще поселень тут не було, були там знахідки черніхівської культури, трипільської культури і до початку Першої світової. Дизайнерка обкладинки хмельницькознавства Юлія Тримасова каже, на ній була велика відповідальність. Вже цей підручник для підлітків, для дітей 8 класу. І я розуміла, що зовнішній вигляд книги вони будуть сприймати як найкраще. Якщо вона їм сподобається, то, звісно, їм захочеться далі перевертати листки і поринати в історію рідного міста. Нині Наталя Камінська працює над другою частиною підручника «Хмельницькознавство». Він для дев'ятикласників. Майбутній підручник охоплюватиме історію теперішнього Хмельницького від періоду Першої світової війни до сьогодення. Краєзнавець Ігор Байдак, який понад 15 років тому започаткував піші екскурсії обласним центром, пропонує не обмежуватись вивченням Хмельницького, а розширити його до вивчення Хмельниччини. Я не знаю, як правильно цей предмет назвати, ну якщо так дуже коротко, то от все про нашу область. Ось так. І, звичайно, в тому, так як ми хмельничани, ми живемо в Хмельницькому, то безумовно на першому місці Хмельницький. І радіє серце кожну Божу мить, а таки Хмельницький буде вічно жити. Місто наше давнє, місто молоде, доля по-проскурівській майбуття веде. Наталя Сідова, Олександр Горішевський, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.